Час новин на телеканалі АТР. 9 березня, 1106-й день анексії Криму. Ви дивитеся «Заман», у студії Ескандер Маметов. Дивіться у цьому випуску. Петро Порошенко привітав із днем народження Тараса Шевченка. Він повернув нам, українцям, історичну пам'ять. Свідки у справі 26 лютого не пам'ятають своїх свідчень. Показания, данные на предварительном следствии под протокол, и показания, которые давали свидетели, они кардинально отличались. ФСБ готує розправи над членами Меджлісу в Криму. По статьям Уголовного кодекса типа терроризм или там 276 шпионаж и тому подобных. Про нього кажуть геній, пророк, український месія Кобзар. З дня народження Тараса Шевченка минуло 203 роки. Все життя він відстоював ідею демократичного українського народу, який має право на самостійне існування та народовладдя. Тарас Шевченко народився 9 березня 1814 року у селі Моринці на Черкащині в родині хліборобів. В юнацькі роки він був слугою при дворі. Однак завдяки своїй тязі до малювання він став вільною людиною. Відомий російський портретист Карл Брюлов та відомий поет Василь Жуковський викупили його і відправили вчитися у Петербурзьку академію мистецтв. За кілька років він стає художником та поетом. А після подорожі до України Шевченко написав кілька творів, що засуджували політику Російської імперії. Його погляди та висловлювання були нестримними, радикальними. У квітні 1846-го Тарас Шевченко вступає до таємної політичної організації Кирило-Мефодіївське братство. Саме там суспільні діячі працювали над творами з чітко вираженою ідеєю українського державництва, самостійності та соборності. Віра у воскресіння України була важливішою за все. Унаслідок активної позиції та політичних поглядів згодом Шевченка арештували та відправили у заслання, що тривало зо 10 років. До останніх днів свого життя поет перебував під поліційним наглядом. Це не завадило написати йому безліч різноманітних творів. Помер славнозвісний Кобзар 10 березня 1861-го від водянки. Його роботи перекладені багатьма мовами світу. Про його постать та творчість розповідають у школах на всіх континентах. У 32 країнах світу розташовані зо 1000 пам'ятників Кобзареві. Петро Порошенко нагородив національною премією Тараса Шевченка 4 лауреатів. Премія присуджена Івану Малковичу в номінації «Література, публіцистика, журналістика» за книгу «Художник з новими віршами», Миколі Малишко, який переміг в номінації «Візуальні мистецтва» за скульптуру «Лінія». Лауреат номінації «Музичне мистецтво» Богдана Фроляк отримала премію за симфонію «Реквієм. Правдивість душа», хорову кантату «Колір і музичний твір» «Приснився сон мені». Також премія була присуджена Степану Ковалю за анімаційний серіал «Моя країна Україна», що переміг в номінації «Кіномистецтва». На початку церемонії президент України привітав всіх із днем народження Кобзаря та виголосив промову. Свою Україну любить її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа молить. Величний заповіт Тараса підняв національно-визвольну хвилю української революції 1917-20 років. І саме нині ми відзначаємо століття її початку і прагнемо засвоїти головний її урок – урок єдності, яка має бути понад усе. Кримчани святкують день народження Тараса Шевченка. До пам'ятника Кобзареві мешканці Сімферополя поклали квіти, а поліцейські зафільмували їх на відео. Про це повідомляє Український культурний центр у Криму. Масові святкові заходи до 203-ї річниці з дня народження Шевченка на окупованому півострові заборонили, тому активісти вирішили провести літературну вечорницю в Українському культурному центрі за адресою Сімферополь, вулиця Турецька, 26-28 о 18-й годині, куди запросили усіх поціновувачів творчості Тараса Шевченка. Прокурорка у справі заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза була не готова до засідання суду. Про це повідомив адвокат Ахтема Чийгоза Ніколай Полозов.
Суд запропонував перейти до розгляду доказів захисту, проте адвокат Полозов відмовився. Засідання перенесли на понеділок, 13 березня. Заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза окупаційна влада звинувачує в організації масових заворушень під стінами Кримського парламенту 26 лютого 2014 року. Прокурор оказалась не готова. Она сообщила, что не смогла обеспечить явку свидетелей, и оперативная помощь сотрудников МВД и ФСБ также не принесла никаких плодов. Мы не собираемся дробить те доказательства, которые мы должны представить. И если прокурор не готова, если прокурор не может представлять доказательства, значит, она должна просто отказаться от части этих доказательств, которые она собирается представить. Засідання у справі 26 лютого розпочалося з заяви про відвід судді. Однак суддя заяву відхилила. Про це розповів адвокат Мустафаді Гірмінджи та Алі Асанова Едем Сімідляєв. За час засідання суддя кілька разів задовольняла заяви обвинувачення і відхиляла пропозиції захисту. Фігурантів цієї справи Мустафуди Гірмінджі і Алі Асанова звинувачують в участі у масових заворушеннях 26 лютого 2014 року біля Кримського парламенту. Допросили сегодня двух свидетелей. Это бывшие работники милиции Украины. Как всегда, показания, данные на предварительном следствии под протокол, и показания, которые давали свидетели, они кардинально отличались. Они по протоколу были практически идентичны. Руслан Зейтулаєв закликав правозахисників активніше захищати кримських татар і українців. Про це кримсько-татарський політв'язень, якого звинувачують у створенні осередку організації Хізбут-Тахрір в окупованому Криму, написав в листі. 27 грудня минулого року Верховний суд Росії скасував вирок кримському татарину Руслану Зейтулаєву і відправив його справу на новий розгляд. Адвокат Еміль Курбедіна упевнений, що його підзахисному посилять вирок. Руслана Зейтулаєва, Рустема Ваїтова, Нурі Прімова і Фарата Сайфулаєва звинуватили в створенні та участі в Севастопольському осередку Хізбут-Тахрір. Північно-Кавказький військовий окружний суд Росії засудив Зейтулаєва до 7 років, а інших до 5 років позбавлення волі. Хочу закликати активістів в Україні та за її межами активізувати свою роботу в напрямку тиску на незаконні дії в Криму з правами кримських татар, мусульман, журналістів, українців. Адже тільки міжнародним тиском можна досягнути бажаного результату. І це не відбудеться відразу. Для цього потрібно постійно обговорювати цю величезну проблему. ФСБ готує розправи над членами Меджлісу у Криму. Таку думку висловив адвокат Марк Фейгін. Він упевнений, що Меджліс кримсько-татарського народу створює величезну загрозу для статусу Криму як нібито російської території. Адвокат вважає, що доля великого меджлісівської справи залежить від активності міжнародних організацій України, яка має багато можливостей, якщо не запобігти, то максимально оприлюднити незаконні дії окупантів. Крім того, на думку Марка Фейгіна, Україні необхідно жорстко поставити питання про створення платформи по визначенню статусу Криму, де він буде врегульовано відповідно до норм міжнародного права. Я считаю, что, конечно, все, что происходило в течение осени, зимы, вот до весны, буквально до последних событий там разного рода, до годовщины 26 февраля событий, тогда сказывалось так, что можно говорить, что ФСБ действительно готовит большое меджлисовское дело. Причем я не думаю, что это будет какая-то статья, которая позволяла бы просто попугать. Статья по такого рода объединениям и членству в них, которые преследуют их Уголовный кодекс Российской Федерации. Я думаю, что речь идет о более серьезных преследованиях по статьям Уголовного кодекса типа терроризм или там 276 шпионаж и тому подобных. Вот в это я охотно верю и думаю, что такое дело где-то в недрах управления ФСБ по Крыму или же даже на Лубянке, оно точно есть. Дадут ему ход или нет, сейчас зависит от активности международных организаций, самой Украины, организации крымских татар, международного давления из ООН или там, я не знаю, из Госдеп США и так далее. Потому что он создает огромную угрозу для статуса Крыма как российской территории. И именно в этом видит эту угрозу Кремль. У міжнародному суді завершуються слухання у справі України проти Росії у Гаазі. Останній день засідань. Україна звинувачує Росію у порушенні двох міжнародних конвенцій: Конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму та Конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. Україна просить суд зобов'язати Росію, зокрема, припинити підтримку фінансування
поставки зброї, обладнання та навчання груп, що беруть участь у терористичних актах проти мирного населення в Україні, а також припинити переслідування і обмеження прав кримських татар і українців у Криму. Сьогодні в суді знову виступали представники Москви. Факти, надані Україною, показують, ситуацію необхідно вирішити невідкладно як на сході України, так і в Криму. Як і в попередньому позові, поданому проти Росії Грузією ще у 2008 році, цей суд має призначити тимчасові заходи. Бо, по-перше, умови нестабільні та можуть швидко змінитися. По-друге, є вразливе населення, яке потребує вашого захисту. Це цивільне населення України. По-третє, тому що йде напруга через продовження конфлікту. І по-четверте, тривають атаки, що призводять до смерті, поранень і переміщенню місцевого населення. Комітет Європарламенту остаточно затвердив безвіз для України. 39 членів комітету проголосували «за». 1 утримався і 4 проголосували «проти». Україна виконала всі вимоги Євросоюзу щодо надання безвізового режиму. 2 березня Комітет постійних представників країн-членів ЄС на зустрічі у Брюсселі схвалив рішення про візову лібералізацію для України. Після остаточного затвердження комітетом пропозиція щодо візової лібералізації направляється до Європейського парламенту на голосування, яке має відбутися 5 квітня. Після цього документ подадуть на ухвалення Радою Євросоюзу. Там обіцяють, що українські громадяни зможуть подорожувати до країн Євросоюзу без віз вже у червні цього року. З вини Мінкульту України скіфське золото може повернутися в окупований Крим. Про це в інтерв'ю онлайн.ua заявила Наталія Заболотна, екс-директорка музейного комплексу «Мистецький арсенал». Вона вважає, що Міністерство культури не змогло належним чином відреагувати на агресію Росії в Криму і на Донбасі, через що втратила культурні цінності. У бездіяльності та халатності Заболотна звинувачує главу Міністерства культури Євгена Нищука. Коли сталася анексія і Нідерланди звернулися до України, що робити, там, давайте випрацюємо якусь матрицю стосунків щодо і стратегію щодо скіфського золота, вони готові були його одразу повернути в Україну, але щоб Україна виписала урядові гарантії, що у випадку судових розборок українська сторона бере на себе фінансовий супровід і компенсацію в цих судах. Але Україна сказала: фінансова компенсація? Та ні, яке там скіфське золото, хай воно у вас лежить. Тобто це золото, воно в 2014 році могло би і мало би повернутися в Україну. Меджліс кримськотатарського народу з ознайомчим візитом відвідав надзвичайний повноважний посол Румунії в Україні Крістіан Ліон Цуркану. Члени Меджлісу на чолі з лідером кримськотатарського народу Мустафою Джемілєвим розповіли йому про порушення прав корінного народу в окупованому Росією Криму та про вимушений переїзд більше десятка кримських ЗМІ на материк. Румунський дипломат запевнив про продовження санкцій щодо Росії, відновлення прав кримськотатарського народу та повної територіальної цілісності України. У нас была очень хорошая плодотворная дискуссия с представителем Меджлиса. Для нас очень важен вопрос прав крымско-татарского населения, потому что и в Румынии есть большая община крымско-татарская. Также мы разговаривали о ущемлении прав крымско-татарского населения. Мы еще раз подтвердили, что Румыния будет в дальнейшем твердо сидеть на позицию поддержки как Украины, так и крымско-татарского населения. В Евросоюзе работал над списком, на кого должны распространяться санкции, в какие секторы должны. Он непосредственно связан в вопросе разработок санкций против оккупанта. Румыния для нас имеет очень важное значение, потому что, во-первых, там большая наша диаспора, а во-вторых, это страна, которая твердо придерживается принципа территориальной целостности Украины, не признает оккупацию, а в Евросоюзе является одним таким ярым сторонником продолжения санкций. Они сказали, что можете быть уверенным, что мы до конца, до освобождения Крыма будем придерживаться, что надо продолжать и усиливать санкции против агрессора.
У Криму попрощалися з Діаною Басіровою, яку 7 березня на смерть збила співробітниця поліції. У Білогірському районі відбувся дженазі, похорон, на який з'їхалися люди з усього Криму. Слідчий комітет Росії по Криму порушив карну справу проти Вікторії Маршенко-Волошиної, яка в стані алкогольного сп'яніння на смерть збила 19-річну дівчину. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск з Аман Софії Абляєвою менш ніж за 2 години. Будьте з АТР. На все добре.